Чернівцях на Соборній площі до Дня Національної поліції України презентували робочу техніку полісменів. Сфотографуватися на пам'ять біля зброї, БТРів та автомобілів правоохоронців міг кожен охочий. Сьогодні рівно рік, як був підписаний закон України про Національну поліцію. Наразі зараз тут перебувають структурні підрозділи Національної поліції. Ви бачите, поліція охорони, патрульна поліція, можемо бачити їхні автомобілі, тобто решта структурних підрозділів, зброю, яку вони демонструють, тобто можна ознайомитися, побачити, потрогати, поговорити з фахівцями. А ось справжня криміналістична лабораторія. В ній є все необхідне, аби в найкоротші строки виявити слідову інформацію, яку залишив зломисник на місці злочину. Найбільший помічник експертів – так звана валіза криміналіста. Тут в ній знаходяться дактилоскопічні порошки, магнітні, немагнітні, світлі, темні, для виявлення слідів і фіксації слідів рук. Як це відбувається, випробовую на собі. Залишаю на папері відбиток пальця, а криміналіст показує, як його виявляють. Беремо магнітну кісточку, магнітний порошок, набираємо і легенько проводимо. І от ваш пальчик красивий вилазить. Апаратури, яка б визначила ДНК злочинців, у Чернівцях ще немає, розповідають криміналісти. Втім, мають техніку, яка допомагає їм ловити комп'ютерних зломисників, також, як і в передових країнах світу. Саме нове, йдемо в ногу з часом, у нас був придбаний комплекс для дослідження комп'ютерної техніки. Тобто це комп'ютерно-технічна експертиза, були закуплені обладнання було закуплено, робочі станції, потужні робочі станції, програмне забезпечення ліцензійне виробництва Сполучених Штатів Америки. Далі бачимо і виставку спорядження спецпризначенців. Сюди підходять лише чоловіки. Знаходять розваги тут і діти. Фотосесії на БТРі та майстер-класи від патрульних. Конуси, які ми використовуємо для огородження якогось місця події, якогось або ДТП, або іншої надзвичайної події. Щоб вночі бачили, люди здалека. Здалека. Поліцейського. Діти в захваті, кажуть, полісмен. Ловить бандитів. Патрульні також представили на Соборній площі свою атрибутику. Зокрема, і декілька машин, які вже випробували на службі. Деякі з них були присутні під час деяких затримань грабіжників. Ну, автомобілі «Соната» рідше виїжджали на лінію. В основному патрулювання здійснюється на автомобілях Toyota Prius. Є тут і двоколесі, які призначені для служби патрульних. Щоправда, ними вони ще не користуються. Ці двоколісні транспортні засоби, вони перебувають на балансі Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області. Тобто це їхня власність, можна так сказати, власність держави. Окрім того, сфотографуватися всі охочі могли з медиками та біля швидкої правоохоронців, слідчо-оперативного автомобіля, а також з охороною поліції. Останні розказують про специфіку своєї роботи. Ми виїжджаємо на спрацювання сигналізації, охороняємо об'єкти різних форм власності, а також майно громадян. По нашим нормативам прибуваємо біля 3-5 хвилин, до 5 хвилин. Не обійшлося і без оркестру. На завершення правоохоронці нагадують про основні характеристики українського полісмена. Згідно закону України про національну поліцію, значить, загальний критерій для всієї поліції області – це є довіра населення до поліції. І чим вище, чим більше буде довіра, тим ми будемо розуміти, що тим краще стала працювати наша поліція. Марина Чорней, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.